сонце, відпустка – довгоочікуваний відпочинок. Але, як каже народна мудрість, до відпустки необхідно готуватись ще навесні, або ще краще взимку. Та що ж робити, якщо відпустка вже близько, і термін, за який необхідно встигнути привести себе до ладу, дуже короткий? Над цим питанням замислилась наша сьогоднішня героїня Анастасія. Дівчина збирається у відпустку з чоловіком і звернулась до лабораторії краси із проханням допомогти їй підготувати свою шкіру та волосся до відпочинку на морі. Всегда это спонтанные какие-то поездки. Очень редко когда что планирую, но в этот раз все-таки это запланированный отпуск. Я бы хотела поехать куда-то в пределах Украины. Скорее всего, это будет наш железный порт, родной уже, уже знакомый. Хотелось бы собраться как можно скорее к этому всему, привести себя в порядок. Ну, обычно я доверяю себя в руки профессионалов, как бы сама я не рискую, ну и на самом деле я не так хорошо это сделаю, как это сделают они. Я бы хотела получить уход за волосами, хотела бы какую-то укладку, чтобы уже приехать на море красивой, как бы сверкать, сиять, сделать себе такой легенький макияжик. Должно быть что-то натуральное, что-то такое неброское, потому что это море, я туда приеду, скорее всего, днем, поэтому макияж должен быть дневной, как бы, и желательно какая-то вот, ну, чтобы он соответствовал причине моей поездки, то есть на море, на отдых. Отож, день змін настав, і ми з Настею вирушаємо до салону краси «Комплімент». Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня хоче змінитися до своєї літньої відпустки. Що можете їй порадити? А давайте ми прийдемо к нашим майстрам салону краси «Комплімент», і вони вам все предложат, ви обсудите з ними всі деталі. Отож, ходімо? Ходімо! Здравствуйте. Здравствуйте, Настенька. Ну что, едем на море? Да, едем на море. Хотела бы получить летний уход за своими волосами. Хорошо, пожалуйста, присаживайтесь. Оценим структуру ваших волос, посмотрим, что нужно, и приступим к процедуре, которая нам увлажнит волосы, восстановит волосы и напитает их влагой до самого конца лета. Если вы сможете прекрасно отдохнуть на море, не заботьтесь потом о том, что ваши волосы будут тусклыми и посеченными. Здорово. Да, приступим. Ірина Колесник, майстер-стиліст третього рівня Комітету стандартів салонів краси. Настя, вона збирається в відпуск, як нам прийшла, для того, щоб ми допомогли їй зберегти структуру волос в літній жаркий період і в морське купання більш натурально, і щоб зберігалася влага, чтобы волосы были более эластичные. И для этого мы сделаем процедуру, которая называется термокератин. То есть эта процедура поможет как раз все эти проблемы снять. И она сможет спокойно отдыхать, быть в отпуске, купаться, наслаждаться солнышком. А волосы останутся эластичными, здоровыми и увлажненными. Настенька, начнем мы с термокератиновой процедуры. Она поможет нам восстановить, увлажнить, подлечить, напитать волосы, то есть структура улучшится, процедура проникает глубоко в поры волос, имеет накопительный эффект, то есть до конца лета, ну, на полтора месяца точно мы увлажним и немножечко все-таки подпитаем волосы, чтобы вы ехали на море уже более спокойно. Музика.
Здравствуйте. Вітаємо вас, Владислава. Сьогодні будемо робити літній макіяж. Що можете нашій героїні порадити? Я зроблю легкий літній макіяж. Лучше я це вам покажу. Присаджуємося. Владислава Хникіна – майстер-візажист. Наша героиня Анастасия едет со своим мужем на море. Чтобы она выглядела естественно, я буду использовать пудру, водостойкую тушь и помаду, чтобы она выглядела красиво и легко. Летний макияж должен быть легким. В первую очередь мы должны защитить свою кожу, использовать увлажняющие крема, солнцезащитные средства. Использовать мы их должны не только на лицо, а также на шею и декольте. В летний период времени лучше отказаться от тональных кремов, вместо них использовать просто пудру. Пользоваться водостойкой тушью, стойкой помадой. Отож, Анастасія, прийшла черга подивитися на твій літній макіяж. Ух ти, який яркий, красивий макіяж. Якраз для літа. Мені подобається. Насті, як думаєш, чи підходить цей макіяж для відпустки, для пляжу, для вечірок? Я думаю, що підходить. Можна буде якраз піти на дискотеку і днем буде прекрасно. Під яркі літні речі. Отож, ми дякуємо нашій візажині. Також я советую використовувати матіруючі салфеточки. В летний період времени. Хорошо, спасибо. Ну що ж, запрошую тебе продовжувати робити зачіску. А зараз Настя повертається до перукаря, щоб завершити свою зачіску. Отож, Настуню, прийшла черга подивитися на твою нову зачіску. Ух ти, клас! Мені дуже подобається. Чи зручна для тебе ця зачіска? Тобі подобається? Так, дуже необычна, красива. Підходить для відпустки? Я думаю, так. Головне, удобно, то, що не буде мішати волоси. Я пропоную тобі оновити твій літній гардероб і перейти до стиліста. Ідемо. Ходімо. З оновленням літнього гардеробу нам допоможе магазин одягу The Best. Яна Дмитрієва, стиліст. Сьогодні у нас в програмі дівчинка Анастасія. Ми її збираємо сьогодні на морі. Що краще з собою взяти на морі, що одягти, ми їй посоветуємо. А в першу чергу це там повинні бути якісь легкі, невесомі одежда, щось воздушне, те, що не обтягує вас, не буде доставляти вам дискомфорту. Лучше брать одежду с натуральных тканей. Это батист, лен, хлопок, яркого принта, расцветок. Ну, чтобы это сочеталось между собой. Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня хоче обновити кардинально свій гардероб до літньої відпустки. Що ви можете порадити? Мені дуже приємно, що ви прийшли іменно ко мені. Звісно, у мене є, що вам предложити. Вот, допустим, вот такая вот туника. Она в морском стиле. Очень легкая, современная, в тренде. Что еще можно? Ну, я думаю, что вот такой вот сарафан будет очень кстати для выхода в свет, скажем так, совершить променад вечером. Он длинный, комфортный, легкий. Либо вот такое вот платьице. Возможно, вас заинтересует вот такой вот яркий цветочный принт.
Ну, и очень мне нравится, вот, допустим, юбка. И к ней, как нельзя кстати, в морской темі, вот такой вот прекрасный блузончик. Ну що ж, я думаю, що дуже багато речей, які варто приміряти. Давай. Настюш, як тобі твій літній образ? Очень нравится, я в восторге. Тобі подобається і ти зможеш з цим образом поїхати у відпустку? Не то, що смогу, я це зроблю. Ірина Вікторівна, що ви можете сказати? Да, в принципі, нам все вдалося. Що ми хотіли зробити, це увлажнити, підлічити і волосы восстановити, для того, щоб вони не боялися сонячних лучей і моря. Потом, что мы еще, подобрали стиль прически, который не будет мешать во время летнего отдыха, то есть более свободная шея, все собрано в пучок, проплетено, надежно держится. Ну, в общем-то, да, да, нам удалось собрать Настю в отпуск. Все, что мы можем сказать, это гарные отпуски. Я бы хотела поблагодарить команду салона «Комплимент», а также магазин «The Best» за мой летний образ. Большое вам спасибо. Мы тоже очень рады. Для того, щоб яскраві спогади про літню відпустку радували Анастасію ще тривалий час, фотограф Вікторія Савранська організувала для героїні фотосесію. В конечном итоге мне очень понравился мой результат. Волосы очень приятные на ощупь, сразу же другие, как будто, не знаю, стрижку сделала, обновила, что ли. В отпуске я готовлюсь в первую очередь хорошо отдохнуть. Я думаю, впечатление у меня будет незабываемыми и крутыми. Тепер Настуня готова до літнього відпочинку. І ви також відпочивайте та переглядайте нові випуски «Лабораторії краси». Миколаїв – місто наречених, тож лабораторія краси не могла оминути цю тему. Адже сьогодні нашою героїною стане ніжна, неначе квітка – наречена Катерина. Працює дівчина медсестрою в одному з медичних закладів нашого міста. Та з майбутнім чоловіком вона познайомилась не в лікарні. Навпаки, сама вона стала його пацієнтом. Прийшла, вирішила зайнятися спортом, тому що вважала себе некрасивою, нестройною. Ну, так і познайомились в тренажерному залі. Коханий Катерини став її персональним тренером і допоміг їй стати більш впевненою у собі. Свого тренера я ніяк не розглядала як потенціального майбутнього мужа. І мені він навіть не подобався якось перше час. А потім пройшло, не знаю, місяць, може, навіть чуть більше, почалося вже таке більше спілкування. Более близкое, наверное, общение. Ну, в общем, как-то шло как надо все, как по плану. И коли ж вы, Катюшу, вы решили одружитись? Муж мне сделал предложение, это тоже было на море, летом. Достал такую коробочку, она была такая длинненькая. Я думаю, блин, сережки, думаю, кошмар. Я говорю, ну если это не сережки, то я согласна. Начала плакать, люди смотрят, что она плачет, а я плачу от радости. Все обращают внимание. Игорь, вижу, аж трясется, у него руки трясутся. Ну, мы расписались,
сентябре, а вот сейчас 23 сентября мы расписались 2015 года, а вот в 2016 году 23 сентября будем делать свадьбу. Яке весілля плануєте? Ну, ми плануємо свадьбу, я не знаю, який у неї стиль, більш, мабуть, традиційний. Є якісь нотки європейського стилю. Ну, я не сильно по цьому поводу заморачиваюсь. Мені головне, щоб мої гості були рядом, мій муж був щасливий, я була щаслива. Але про свій образ, напевно, вже подумала. Я представляю невесту милою, нежною, ні в якому випадку не вульгарною. Ну, це лично моє мнение. Ну, от у мене буде образ нежний. З образом визначились, я пропоную завітати до майстринь лабораторії краси. Вітаємо тебе, Катерино. Ми дуже раді, що до такого особливого дня у твоєму житті ти готуєшся разом з лабораторією краси. Як сьогодні твій настрій і взагалі як себе почуваєш? Все дуже добре, готова до перемін. Ну що ж, я передаю тебе до рук майстринь лабораторії краси для того, щоб сьогодні вони підготували тебе до твого весілля. Отлично. Проходіть, пожалуйста. Альона Озірна, майстер-візажист. Для нашей сегодняшней героини Катерины мы подобрали яркий летний образ, который будет подходить к ее платью и к ее цветотипу. Мы нанесли розовые, ярко-розовые тени и бледно-розовую помаду, которая подчеркнет ее естественность и натуральную красоту. Я бачу, що макіяж завершений і пропоную тобі його оцінити. Дуже красиво, мені все подобається. Для мене це непривично, але мені йде. Він підходить до стилю твого весілля? Да. Ну що ж, ми дуже раді, що тобі подобається і пропонуємо перейти на наступний етап до перукаря. Готова? Так. Ходімо. Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня готується до весілля і очікує на неперевершену зачіску. Дуже приємно. Ждали вас. Можна присаджуватися, будемо працювати. Ну що ж, бажаємо вам успіху. Почекаємо. Ну що, готова? Ну все. Починаємо працювати над свадебним образом. Ірина Колесник – майстер-стиліст 3-го рівня Комітету стандартів салонів краси. Наша модель Екатерина дуже романтична, утончена, дуже худенька і маленька дівчинка, схожа на Золушку. Тому ми вибирали для неї стиль більш воздушних локонових прядей. Але ці пряди зібрали в романтичний, красивий узел. Тобто вона у нас стала трохи вище, волосся білі прорисували свій рельєф. І от такой романтический стиль, мне кажется, он очень подходит для этой милой маленькой девушки. Катюш, ну як тобі твій новий образ? Мені безумно подобається. Це саме те, що я хотіла. У майстра золоті руки. Чи дотримано усіх твоїх побажань? Так, да, все прекрасно. Ну що ж, ми зробили вже макіяж, зачіску. Тепер пропоную обрати твою весільну сукню. З удовольствием. Ходімо. За весільною сукнею ми вирушаємо до салону весільної моди «Діва».
Вітаємо вас! Наша сьогоднішня героїня Катюша бажає обрати для себе найгарнішу та найкращу сукню весільну. У цьому місті ви нам з цим допоможете? Добрий день. Конечно, я прекрасно понимаю, что для каждой девушки день ее замужества – это самый важный день. И она хочет в этот день выглядеть идеально. И смотря на нашу сегодняшнюю невесту Катюшу, такую миниатюрную девушку, я уверена, что мы подберем в нашем салоне самое красивое платье, в котором она будет чувствовать себя королевой. Катюша, я пропоную не дивитися на ці сукні, а приміряти абсолютно усі. Пожалуйста. Тетяна Павлиис, стилист. Мы были рады предложить нашей невесте платье, силуэтное платье со шлейфом, очень актуального и модного фасона рыбка. Оно сочетает в себе элегантность и шик одновременно, а красивая вышивка на спине, она подчеркивает утонченность и необыкновенность нашей невесты. Еще мы предложили нашей девушке очень неординарное, необычное и экстравагантное платье. Пышное, с красивыми большими цветами. Все цветы выполнены вручную, и это подчеркивает саму неповторимость этого наряда. Все-таки мы остановились на очень легком, романтичном платье для нашей невесты, которое подчеркивает ее утонченность и романтичность. Катюша, ти виглядаєш просто неперевершено, але хочеться дізнатися про твої враження і твої відчуття. Я дуже щаслива, все прекрасно. Це фата, прическа, люди, які тут приймають, просто божественно. Відчуваєш себе найгарнішою нареченою? Так, да, і найщасливою. Ірина Вікторовна, чи усі плани, які були щодо цієї нареченої, сьогодні дійсно справдилися? Да, мы как бы старались подобрать такой ей романтический образ, который бы подходил ее маленькой стройной фигурке. И вот мы все-таки выбрали такой мягкий, романтичный, легкий образ, который все-таки ей очень подходит. Мне кажется, в другом образе уже бы это немножечко тяжелее бы смотрелось. А так это вот как раз вот она, ее сущность. Катюша, то, что мы хотели передать, мы передали. Хочеться подякувати тобі, що в цей дійсно світлий і найважливіший день у твоєму житті ти довірилась саме нам, лабораторії краси, і побажати лише миру та злагоди вашій родині. Дякую вам також. Яка ж наречена без її вірної подружки? Підтримати Катерину приїхала її подруга Олена. Я могу сказать, что она безумно прекрасная, и что такую невесту я еще давно не видела, вообще такой в жизни не видела. И я думаю, что она будет счастлива, и я надеюсь на это, что она будет счастлива, и будет любить, и будет только любима, и будет прекрасна в свой день, и желанна всегда, потому что когда он ее увидит, он просто, не знаю, просто потеряет дар речи, как я просто не знаю, что говорить, поэтому... Я просто желаю ей щастя, тому що вона дуже красива, просто великолепна. Очі красуні нареченої сяють щастям та задоволенням. Не оминула можливості зберегти цей момент у світлинах наш фотограф Вікторія Савранська. Команда лабораторії краси бажає щастя та злагоди нареченим. І до зустрічі на весіллі! Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси?
Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.